Голова МЗС Великобританії вважає недостатньо ефективними європейські санкції проти російських олігархів. І, за приклад, наводить обмеження, запроваджені Вашингтоном. Про це Борис Джонсон сказав під час зустрічі міністрів закордонних справ Великої Двадцятки в Буенос-Айресі. За його словами, Великобританія хотіла б зайняти в цьому питанні більш жорстку позицію. Але поки країна не вийшла з ЄС, санкції проти найближчого оточення Путіна британський уряд самостійно посилювати не може. Нагадаю, обмеження проти 40 бізнесменів і політиків з Росії Міністерство фінансів США запровадило у квітні.